11 серпня в Україні відзначають День працівника ветеринарної медицини. Однак багато із нас не чули про це свято і не знають про нього. Хоча має бути зовсім навпаки. Адже ветлікар, у першу чергу, оберігає людство від численних інфекцій, розповсюджувачами яких є тварини. Тому сьогодні, напередодні свята, до нас завітав виконуючий обов'язки начальника лікарні ветеринарної медицини Семенівського району Кабанець Володимир Анастасійович. Доброго дня! Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, як довго ви працюєте в сфері ветеринарної медицини? У 1994 році я закінчив Харківський ветеринарний інститут і пішов працювати ПСП імені Мічуліна на Семенівського району. Там попрацював 2 роки, і в 1997 році мене начальник лікарні ветеринарної медицини Олександр Йосипович Рибошапка пригласив на посаду директора лабораторії ветеринарної медицини. І по даний час я працював до 2014 року на цій посаді. 2018 року працюю виконуючим обов'язки начальник лікарні ветеринарної медицини. Чому ви обрали саме цю професію? Це був поклик серця чи чиясь порада? Ну, в першу чергу була порада. У мене був класний керівник, забрала Лідія Івановна. Вона мені посовітувала працювати за цим фахом, так що я пішов на ту посаду, на цю професію. Як ви вважаєте, що головне у вашій професії? Ну, головне в моїй професії – захистити людей від численних інфекцій, які спільні до людей і тварин, від інфекцій і паразитарних захворювань. Які, на вашу думку, проблеми найпоширеніші для ветеринарної медицини в Семенівському районі? На даний час основні причини для захворювання такі є псказ тварин, лейкоз тварин. На даний момент зараз нові інфекції виявляються визокулярний дерматит і парагрип, це і чума свиней, африканська чума свиней. З якими проблемами до вас найчастіше звертаються? На даний момент основне захворювання – це буде покус собак людей, і дуже-дуже багато це на цей час. І ми, як фахівці, виїжджають на даний двір до тварин, беруть довідки про щеплення. Ми щеплюємо тварин в кожний двір заходимо, щеплюємо всіх тварин від сказу. Яка найдієвіша профілактика для найпоширеніших захворювань у тварин? Профілактичне щеплення тварин. А чи пам'ятаєте ви першу тварину, якій надали допомогу? Так. Це була захворіла корова, у неї був атонія підшлунків, щось лікувати. Чи є у вас домашні улюбленці? Так. Собака, Алабай, Зватюнка. Яка у вас улюблена тварина? Собачка дуже. Вам подобаються фільми, книги про тварин, щось пізнавальне? Ну, в основному у нас виписується газету «Ветеринарна медицина», там дуже гарно описані всі захворювання, деякі випадки про тварин, і так. Ну і наостанок трішки філософське питання. Чим, на вашу думку, відрізняються тварини від людей? Тварини від людей, то що людина може сказати, що в неї хворіє, а тварина може сказати, що хворіє. І так, що ми ставимо діагноз і лікуємо такі ситуації. Дякую вам за цю розмову і вітаю вас з наступаючим святом. Дякую. Все добре.